Світло Христа. Богу подяка. Так як ми віруючі, поставте біля ікони, пожалуйста, ця свічка не перед вами, а перед іконою. Першество даємо Ісусу Христу. Помолимося молитвою благословіння, бо ми всі є віруючі і будемо як свої, правильно? В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Насамперед, бо може розійдемося в цій ранчі і не будемо дякувати. Насамперед, Господи Боже, дякуємо Тобі. Кожен в серці своєму дякує. Дякуємо Тобі, Господи Боже, що Ти нас покликав до життя. За той дар, що нас обдарував дітьми. Ми маємо дітей, Славіка, Марійку, Господи Боже. Дякуємо Тобі за це. І дякуємо за те, що Ти їх знайшов одне для другого. Поблагослови також їх, їхньому житті совмісному, щоб вони жили, наживали і перебували завжди з Тобою. І в Тобі добра наживали. І благослови всіх нас, всі тут подружжя нас, всіх благослови. В кого є криза в сім'ї, Господи Боже, міцю своєю допоможи і виріши ті проблеми, щоб та любов випромінювала для наших сусідів, щоб ми були свідками Тебе, Ісусе Христе, Тебе. Поблагослови також ці страви, які ми з Твоєї доброти отримали. Навчи нас також ділитися з ближнім, особливо з тими, які цього найбільше потребують. Ми Тебе дуже просимо через Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. 3-4. Смачного!